Збудувався новий житловий будинок на вулиці 15 квітня 2Д. Це фонд молодіжного будівництва. Вони побудували безпосередньо близько цей будинок біля нашого водовода 500 діаметру стільна. В цих умовах було передбачено забезпечити вісні, бо перенести водопровід. Цей водопровід необхідно перенести зараз. Для того, щоб функціонував будинок, функціонувала система водопостачання. І підключити його до системи водопостачання. З усіма роботами, повідомляють у Тернополі водоканалів, впоратися планують менш ніж за добу. Мешканців будинків комунальники просять запастися водою. Зовсім без води залишиться. Це будинки житлові Сахарова 1-1А, це в тому районі цього будинку. І ці юридичні особи, які підключені до води в цьому районі. Це між Підключинським шосе і нашим насосною станцією 3-го підйому. Всі інші – це Дружба, Кутківці, Пронятин, Березовиця, верхні поверхи можуть бути без задовільного тиску. Може бути понижений тиск, можливо, буде і сюди вода. Ми не можемо зорієнтуватися, як воно буде. Надіємося, що ми постараємося скоріше виконати роботу і всі будуть мати воду.